У кожній команді по 3 спортсмени змагались у 10 дисциплінах, демонструючи системність фізичної підготовки. Це як робота кардіоваскулярної системи, це те, що зараз відбувається на майданчику. Координація, швидкість, сила, потужність, баланс, гнучкість, точність, витривалість м'язової системи, ну і саме таке. Участь у змаганнях взяли атлети, які в цьому виді спорту давно. Ці змагання не будуть легкою прогулянкою для команд, бо тут є хлопці, які займаються кросфітом вже декілька років. Тому ми зібрали команди згідно рівню і так, щоб тут не було мальчиків для биття. Оцінювали виступи спортсменів судді з Одеси та Миколаєва. Бали нараховуються за порядком виконання комплексу. Там хто перший, той отримує один бал, хто другий отримує 2 бали, третя команда 3 бали. Потім складаються всі оцінки за всі комплекси. І та команда, в якої буде найменша сума, та і буде переможцем. Морпіх Сергій Назаренко поза службою займається кросфітом та каже, в армії цей вид спорту має бути обов'язково. Ну, кросфіт взагалі вид спорту такий не для всіх і дуже такий яскравий, але тяжкий. Ну, це було зараз такий комплекс, ну, сьогодні перевіримо 10 якостей людських. Це була перша якість, це на виносливість, на кардіо. Тому кардіо це завжди дуже тяжко. А ось Олександр Полянський, представник команди під назвою «Діма, Саша, Вітя», вважає одним із своїх життєвих призначень – залучати людей до здорового способу життя. Спорт – це, скажімо так, невід'ємний атрибут військового життя. Тому ми всі займаємося спортом, намагаємось впровадити це кожному у голову. От. Тому ми туточки. Людина, яка займається кросфітом, майже може виконати все, що перед ним, там, скажімо так, стане на його шляху. В Україні кросфіт – молодий вид спорту, а подібні змагання в Миколаєві відбулись вперше. Валентина Гурова, Світлана Кльосова, Артем Белібов. Телевізійні новини Миколаївщини.